Доню, а дай мені зятька з днем народження привітаю. Мама з України. Пронто? Чао, Антоніо. Бон компляно, любий. Грація, мама Марія. Белла, come stai? Марія, мія кара. Чао, чао. Бачі. Нона, конте бігінь. В Італію це ж дорого. Міжнародні дзвінки вже у тарифі. Спілкуйтеся з рідними, які за кордоном. Міжнародні дзвінки включено у тарифи «Київстар».